Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Наступна полуниця на моєму городі, в моїй колекції, це полуниця американської селекції Гігант Журнея. Ось така вона гарна, яскраво-червона, блискуча, середньораннього терміну дозрівання. Ось такі гарні кустики, достатньо потужні, листя великі, колір темно-зелений. І хочу сказати, що цей сорт відрізняється стійкістю до хвороб, шкідників, до п'ятнистості та всяких полуничних кліщів, що є дуже гарним показником для полуниці. Ягідки цієї полуниці великі, смачні, з приємним ароматом, солодкі, майже без кислинки і дуже гарно транспортуються. Смачні, з яскравим полуничним ароматом. І вага деяких ягідок може досягати приблизно 70-100 грам. Можуть зберігатися в неушкодженому стані декілька днів. Дуже врожайний сорт. Гарно нагружені кусти. Подивіться, яка цвітонос. І скільки ягідок. Це другий рік після посадки. Подивіться. Ось скільки ягодок, і всі вони великого розміру. Високі, потужні квітконоси тримають на собі ягідки, не даючи їм впасти на землю, тому ягідки чисті. А тепер я зірву декілька ягідок, зважу їх, подивлюся, яка вона на смак, і вам покажу. Подивіться, яке чисте зелене листя. І це я її не обробляла. Рустемна вже в мене другий рік. Перший рік небагато було ягідок, а ось в цьому році кущі обліплені. Ну а зараз, як завжди, я зважу ягідку, розріжу навпіл і покажу, яка вона всередині, і наскільки вона смачна та соковита. Так, і скільки ж важить ця ягідка? 30 грам. Ну, звичайно, до рекорду не дотягнула 70-100 грам, але це не перша ягідка цього врожаю. Так, а зараз подивимося, яка вона в розрізі. Дуже гарний колір, блистить. Має жовті кістяночки, ледь втоплені в шкірку. Так, а на розріз, яка вона ця ягідка? Зараз я її розріжу і подивимось. Ось, є невеличка пустота, гарна на розріз, видно, що соковита, цукровита, подивіться, скільки соку. І відчувається аромат, полуничний аромат. На смак солодка, майже без кислинки, але не прісна. Дуже насичений смак, аромат полуниці. Так, смачна ягідка. Буду її розмножувати, тому що вона смачна, не хворіє і велика за розміром.